Усім вітанки, ми Мікаш, ми протягуємо грати у Майнкрафт, другая частка. Настя, сегодня у нас наступные таски на сегодня. Это мы... Покуль Настя розказує, що ми будемо робити, я розкажу вам особно. Ми пойдемо у печору майнить, після ми засіємо пшениці наше поле і зробимо загон для будущих наших живел. Ну что ты бегаешь усюди? Это такая озвучка майнкрафтовская. Куди? Ти де? Сюди у Варштат. Тебе Это не китонки. было, тебе не было важно. Все, Так. пошли. Хоть. Все, дом, хутко, вернемся. Возьми, ось, обери факел и натисни на F, на А. О, все, пойдем. Все, пойдем. Все, пойдем у печору. Зараз мы тебе научим выживать у ей. Страшно. Але я только не памятаю, где тут была печора, О, якой мы были у минулый раз. вітанки. Так, не нахай живе, поки що. Я ж нічого. Я нікого не Поки чіпаю. що. Тільки тебе. Ха-ха. О, мы нечто знайшли. Цікаве. Пойдем сюди. Ой, Вадимка, я уводила. Що? Как? На пробел тримай. Все нормально вылезло. Сверху копни, там сверху тебе будь. Ось. Все. Вылазь. Раз. Естественно. Забудовал. Я не могу вылезти. Ага, мы тут были. Ну, давай сюда пойдем. Жах, мы лезвие это не пропустили. Вау. Ну, невеликая, але добра печора. Так, зараз. Ко мне хто йде? Вадим, Где? Знизу. ось унизе. Зомби. Это зомби. Як робить лодку? Ось, на тобі. Роби лодку. Як? Я б сказав як. Давай зараз ми спустимося до його. Я тобі покажу, як робити Magic. О, там крипер ще. Ось, я упав. Это так само сложно робити. Ось, бачиш, Йон ходить. Де ти йдеш? Тримай shift. Бачиш, Йон стоїть під нами. Ось він. Гляди, я зараз ставлю лодку. Ой, не лодка. Стой. Лодка. Ой. Зараз, я готов. Настя! Настя! Живи там! Стой на месте! Як ти там? Я сверху. Чекай, мне тут. О боже.
Ти щоб гэта бачила. Як ти там? А, Вадимка, я Настя. упала. Де ти упала? Я не ведаю. Я тебе тут не бачу. Я у воде. Я зрозумів, але я не бачу, ти де. Це кріпери. Я нічого не бачу. А где ты? Тут недзе. Поставь каля себе факел. Як? Правой. О. О, Вадимка, тут ты. О, я загинула. Я загинув. Так, сумно. Не трималося у нас. Але нічого, Настя. Зараз ми все виправимо. Так, зараз, Настя, іди на вулицю. Іди на вулицю. І ламай. Ось гэту траву ламай, так? І здобудь, будь ласка, ну, недзе 20 зерняў. Такі зелёныя выпадуць. А я зараз пойду верну наши речи. Так, я знайшов. На тебе. О, блин, дал. Я ж спужался. Так. Печалка выглядает. Так. Ой, ну хто ти прийшов, Вадим? Что у тебя там? Я чекаю тебе. У хаті сидишь просто? Ні. Побач з домом. Здорово. Ось ти. Вітанки. Пойдем. Танки. О, ранок. Доброй раницы. Добрый день. Доброї раніці. Давай. Ти стоїш? Ну я... Так. Давай добывай. Я казав 20 зернів. О, Вадимка! Добей его. Ой, на. О, все, він догорить. Ён горить чомусь. Потому что не... Ось ён Потому что не мені. под солнцем горать. Гляди, ходи до меня сюда. Подойди. Гляди, ось один кавалочек воды, блок воды, и он может, як это, расшить, заполнить ваткостью землю на 4 блока. Гляди. Раз, два, три, 4. Это максимальная колькость блоков, сколько он может протягиваться, заполнить водой. Ось бачиш, она становится такой темный замес. Ось такой светлый. Угу. Ось. А я тут не подлічив добре, і ось тут ось така земля становиться ось звичайною землею. Буду нечто зробити з гэтым. Тут ти мене б'єш. А чому ти стоїш? Ти ж казав глядеть. На. На. Фу. Фу. Зараз вас заб'ю. Шкелети.
Подбил. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Ой. А. Вадим, Что? тут паук. Вадим. Бегу, бегу. Все, теперь далее стой. Стой, сочи. Алона, сочи. Ну что, Настя, сколько тебе тут выросло? О, Ну, девушка. нечто отламывается. Не, ось уже. Все, молодчинка витримала, стояла. Тут росло. Ось, бачиш? Пшениця. Что з гэтым рабіць далей? Ми ось зробили плот і брамку березову. То, що нам треба зараз для того, каб запустити туди живьол. І вони там жили, плодилися. Ми пестили і брали м'ясо. Ось, пойдем. Ходім. Ей! Все, зробили. Эй, это вторая частка Майнкрафт, где мы научили Настю ходить у печору. Олег это атрымаўся так, что нас забили. І сёння мы пабудавалі месца, дзе нашы жывёлы будуць жыць, і мы заселім іх у наступнай частцы. Калі вам спадабалася, то можете ставіць свае падабайкі, пісаць каментары і далучацца да нас, каб глядзець, што будзе далей. Таксама можете далучацца ва ўсіх соцсетках, TikTok, Instagram, дзе вам будзе больш цікава за намі, карысна так сачыць за намі. Все, дзякую вялікі за ўвагу. Да пабачэння. Дзякуй!